Вінцюю вам, пане господарю, з тими новорожденними святами, коли саме народився Ісус Христос, стайні в пеленах повитий. Він вийняв із пелен свою найблагословіщу руку, поблагословив вас, ваш дім і всю сім'ю в вашому домі. Христос це рождає. Славімо Його! Thank you.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, в світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала. Запрошую першого заступника голови Турківської міської ради Олега Гришканича. Христос зрождається. Шановні мешканці і гості, ми вітаємо вас з Різдвом Христовим, бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, добробуту, мирного неба, любіть Україну, всіх-всіх самих кращих благ і досягнення мрій. Дякую. Христос зрождається. Дорогі колядники, дорога спільнота, сьогодні ми дуже в особливий спосіб, так дуже піднесено, переживаємо ті дні Різдва Христового. І найперше хочемо подякувати Богові, що наші традиції живі, найперше в наших серцях, тому що коли ми особисто колядуємо, коли ми цю подію Різдва не просто згадуємо, але переживаємо в особистому житті, тоді можемо бути певними, що ми передамо її своїм нащадкам, своїм дітям. І сьогодні я би хотів ще попросити Господа, Пречисту Діву Марію, якої сьогодні святкуємо собор, торжественний праздник, щоб вона опікувалася нашим народом, який багато страждає, щоб вона опікувалася нашими сім'ями, щоб вона опікувалася кожним з нас. І нехай Господь вас у цій добрій, благословенній справі благословить. Благословення Отця і Сина, і Святого Духа завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос рождається! Веселих свят! Мої цари, звідки ви прийшли?
постукав у віконце новий рік, дихнув у шибку інієм сріблястим. Хай буде у вас, друзі, довгий вік, наповнений любов'ю, миром, щастям. Хай ваші мрії збудуться в цей день, достатком і добром наповнюється хата. Ми зичим вам і сміху, і пісень, здоров'я вашим дітям, мамам, татам. Прилетів, звістку гарно сповістив, щастя ваш дім побажав, кожного з Різдвом вітав. Хай звучать колядки в хаті, радість хай накриє вас. Ми з Різдвом вітаємо щиро в цей величний славний час. Oh,
Ісус, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривди і зло, нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і вправдою сильні в єднанні родині небесного славімого царя. Хай народжене дитятко, вертепі насінні, принесе мир і радість всій вашій родині. А матір Божа, а матір єдина, випросіть ласки у свого сина. Хай Господь вас оберігає, Христося рождає. Маленька дитина Ісус вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. Може, ті хаті когось вам бракує, може, ті хаті хто гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом насінням вітаємо вас у вашій хатині, у вашій родині, по всій країні. Христос ся рождай! Thank you.
вас, добрі люди, що Христос зродився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру. І ми нині рожденного всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній хаті Христос се рождає. На небо, освіти нам путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди місяцю на небо, усміхнися нам миленько. Разом ми почнемо колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів різдвяний покотився. Веселіться нині люди, Бог предвічний народився. Всі випили.
обмилася сльозами. Боже милий, ти наш найдорожчий, змилуйся над нами. Боже милий, ти наш найдорожчий, змилуйся над нами. Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаті на м'якій перині, а у яслах, у пахучім сіні, перші до Господньої дитини. Пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Дім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України, подарім свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу. І просім маленького Месію, Україні, Христ, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути. Веселая настала новина, пречиста діва, породила сина в Вифлеємі. Стайні у Бога на сіні стрель річної, монархині народився, а скоро предвічний на світ народився ангел пастушка, у полі з'явиться, так їм сказав, до Вифлеєму прийдіте, низький поклін, посадіте нарожденному. Тріє царіє, на востоці були я свою звізду, вони увиділи на облаках, за звіздою йдуть при царі до Вифлеєм, несуть дари дорогі. Того засудився Христос Господь, народився в Вифлеємі. Ірод гостливий за Христом ступає, 14 000 дітей убиває, кров проливає. О, Іроде, чужу сторону, але з того веселіться рожденому, поклонімся низьким поклоном. Предвічний монарху, найясніший пане, змилосердися, на всі християни просимо тяг. Дай нам мирі тут прожити і з тобою в небі жити на віки, амінь. Дай нам мирі тут прожити і з тобою в небі жити на віки, амінь. Віншуємо вас, чесних і величних господарів, з тими святами Різдва Христового. Вінчуємо вас всяким добром, всяким гараздом. Що собі в Бога просите та на що думку маєте, поможи вам, Господи. Поможи нам всім, Господи, ті свята щасливо відсвяткувати, а других у радості і веселості дочекати. Що собі в Бога просите, нехай вам все здійсняється.
А нас, колядників, за зле не майте, що звернули в чесний і величний ваш двір. Тим вас віншуємо, низькося клонимо. Христос се рождає! Христос се рождає! Христос се рождає! Дякуємо, що ви були всі такими активними колядниками. Нам сьогодні було за честь і дуже приємно колядувати разом з вами. Турківська міська рада дуже дякує, що організували нам таке свято, а молоденьким колядницям